Наші викладачі – це не лише лектори, а це і наставники, наші друзі. У нас факультет веде досить таке активне громадське життя. Мене звати Захарова Лідія. Я студентка 4-го курсу історичного факультету Дніпровського національного університету, спеціальність середня освіта, історія, це є 014-03. Чому обрали цю спеціальність? Я до вибору спеціальності ставилася досить відповідально. Вже в 10-му класі я знала, який університет я буду вступати, і я знала, що це буде історія, тому що у нас класи 10-11 були профільні, історичні, і мені подобалось викладання, і тому ще тоді були і ЗНО такі легенькі, це були географія, історія без математики, без фізики, і тому я обрала саме історичний факультет, але я подавала документи на дві спеціальності. Це була і історія, археологія, і середня освіта, історія. А першою поставила середню освіту, вступила на бюджет і саме так і обрала цю спеціальність. Чим тобі подобається твій факультет? Факультет – це є не стіни, факультет – це є люди. І мені він подобається викладачами. Наші викладачі – це не лише лектори, а це і наставники, наші друзі. У нас факультет веде досить таке активне громадське життя, тобто це не лише якісь заняття так аудиторні, ми зустрічаємося з нашими викладачами і поза аудиторний час. У нас є гуртки, наприклад, я вступаю до гуртка «Історичні профілі України». Ми збираємося, цей гурток веде декан нашого факультету, ми всі колом збираємось, п'ємо з ним чайок, спілкуємося на різні теми суспільно-політичного життя, це кінця 19-го, початку 20-го століття. Також мені подобається мій факультет за можливості, тобто навчаючись тут, добре навчаючись, там, складаючи сесію на п'ятірки, ви можете отримувати не лише там, якусь повишену стипендію, так, але й іменну. До речі, я отримую президентську стипендію лише за свої наукові досягнення, які мені просто не в тяжесть, а подобаються, я цим займаюся. І це який такий бонус до твого навчання. Які профільні дисципліни вивчаються? Вони актуальні? Серед профільних дисциплін це є суто історичні, тобто це є історія України від давнини і до нового часу, всесвітня історія також, яка поділяється на періоди, і суто педагогічні, тобто це може бути і педагогіка, методика викладання історії в школі, і такі серед цікавих – це інформаційні технології викладання історії, і соціальна історія, зокрема України. Також були серед таких must-have-ів, ноу-хау нашого факультету, яких не знайдеш взагалі будь-яких інших університетах. Це є етнопедагогіка і гендерна педагогіка, де ми вивчаємо, як саме в різних народах виховують дітей, або як в сім'ї з давнини прийнято поважати чи жінку, і, зокрема, і дітей. І це все створює таку базу для широкого кола знань майбутнього педпрацівника. Чи складно вчитися і складати сесії? Вчитися зараз усюди складно, але якщо ти відповідальний, якщо ти відвідуєш усі заняття, складаєш вчасно якісь там творчі роботи, так, то тобі буде легко. А якщо ти увесь час нікуди не ходив на заняття, нічого не складав і лише з'явився там на початок сесії, так, звісно, тобі буде важко. Де проходить практика? Які практичні знання дає університет? Практика у нас розпочинається вже з першого курсу. Це є науково-дослідна практика. Вона може проходити в різних закладах. Це може бути архіви або музей. Також на другому курсі у нас практика
проходить в школі вже, вона є виховною, але у нас трошки не склалося з початком дистанційного навчання, це був перший рік, і ми трошки не знали, що робити, як робити, тому вона була у нас більш така теоретична. Але вже третій курс, це було безпосередньо вже в школі, вона була, складалася з того, що нам треба було робити якісь виховні заходи з дітками, обирати на себе роль такого класного керівника, це було досить цікаво. А вже на четвертому курсі це була безпосередньо педагогічна практика в школі. Тут ми вже викладали історію, вели уроки, спілкувалися з дітками, тобто було досить цікаво. Але не тільки в закладах там, загальної середньої освіти, це можуть бути і ліцеї, і технікуми, і коледжі. Тут кожен сам обирає сам. З якого курсу можна знайти роботу за фахом? Чи можна поєднувати роботу і навчання? Взагалі, я знайшла роботу за фахом вже з кінця другого курсу. Це був репетиторський центр у нас в місті Дніпро. І надалі там працюю. Досить зручно, тому що ти можеш обрати собі там певні години, коли тобі зручно вести заняття. А з дистанційною формою навчання це взагалі стало досить легко. Тобто я, наприклад, брала повний день і там декілька віконечок собі залишувала для занять. Там, наприклад, в мене учень з 10 до 11, то я в 11.10 у нас вже є заняття. Тобто я виходжу собі, відповідаю і далі працюю. Що треба, щоб досягти успіху в професії? Щоб досягти успіху в професії викладача, треба перш за все постійно навчатися. Тобто навчання впродовж усього твого життя. Треба любити свою професію, бо це є така дещо специфічна професія викладача. Не всім вона заходить, як то кажуть, і до душі. Треба спробувати. І ви спробуєте це на практиці, бо бувають такі моменти, де ще коли люди вступають, але там мама сказала вступити, але це і не їх, і вони кидають цю професію. Треба дійсно любити свою галузь знань, історію і любити дітей. Чи важко знайти роботу за спеціальністю? Чи є попит на ринку праці? Взагалі спеціальність ось вчителя історії ось зараз досить важко знайти на сайтах і робота.ua, так, Work.ua, LX. Чому так? Тому що школи вже чекають, знаєте, вчителя з великим досвідом і... Але бувають виключення. Тобто, наприклад, коли ви приходите до там на практику, у нас були такі випадки, коли одразу забирають на роботу, бо сподобалось, як ти працюєш. Але не завжди так може статися. І тому у нас в місті досить багато репетиторських центрів. Ви можете працювати не лише в школі, не лише вчителем, а ви можете надалі продовжувати навчання в нашому університеті, вступати на аспірантуру і бути викладачем вже закладів вищих освіти. Або ж ви можете працювати в громадських якихось установах, або ж це може бути робота в музеї або в архівах і просто бути приватним репетитором. Що порадиш абітурієнтам, які обирають цю спеціальність? Майбутнім абітурієнтам я порадила би бути критичними, бути свідомими у виборі своєї професії, прислухатися до думки батьків, але не повністю, так, думати своєю головою, думати і обирати серцем. Вступайте до історичного факультету Дніпровського національного університету. Ми чекаємо на тебе!